Вони жили там понад 30 років. На Херсонщині подружня пара освітян розповіла історію своєї домівки, котру минулого року знищили росіяни. Разом з помешканням згоріли безцінні спогади та мрії родини. Чим живуть та на що сподіваються – далі у сюжеті. Ось це мої саксофони, з якими колись виступали на концертах неодноразово, і весілля грали людям, і все таке. Ну, бачите, що з них сталося тепер. Це вже металобрухт. Ігор та Алла – подружжя з Бобрового кута, селища на Херсонщині. На початку повномасштабного вторгнення вони всією родиною були змушені евакуюватися з рідної домівки. Після початку окупації ми виїжджали на територію спочатку Баштанка Миколаївської області, а потім змушені були виїхати на територію Київської області. Там у сина родичі проживали, там був будинок, нас запросили туди, тому що сім'я, дві бабусі, моя мати теща. Так. Ми проживали там і, в принципі, думали, що якось, дасть Бог, воно минеться. Вони жили у цьому будинку понад чверть століття. Тут планували провести і свої сиві роки. Хотілося б мати свій куток. Тим більше, що до війни, я ж кажу, він був у нас обладнаний, я так вважаю, що вже готувалися ми до якихось своїх, на схилі років прожити із своїм теплом, своєю каналізацією, своєю водою. Тобто все було, у нас було все. Все доросле життя вони віддали освіті. Ігор – директор місцевої школи, Алла – вчителька початкових класів. Від того атака росіян стає більш цинічною. Окупанти зруйнували будинок 2 жовтня, у день, коли подружжя мало б відзначати професійне свято. Сусіди кажуть про те, що вночі різко 2 жовтня на день учителя запалало у всіх кімнатах, і температура, як ви бачите, була така, що тут в сусідній хаті стояв їхній якийсь підрозділ, танк вони загнали туди. Ну і, можливо, для того, щоб ніхто тут не лазив, чи ще якась причина. Родина повернулася у Бобровий кут у листопаді, через тиждень після звільнення селища. Ігор та Алла вже знали про руйнування свого будинку. Сусіди надсилали їм світлини. Та побачене наживо стало потрясінням для подружжя. Ну, що вам сказати, шок. Шок, коли всі надії, коли все воно повністю все зламалося і біля розбитого корита, як то кажуть, якісь можливі перспективи для життя, я не знаю. Знищено майже все. Згоріли фотокартки, документи, меблі та інструменти. Та навіть в такій трагедії було місце дивам. Але розповідає, коли вони оглядали згорілий гардероб, знайшли дві вцілілі ікони та весільний рушник доньки. Зверху там лежали фотографії у нас, там онучат. Хочу сказати, що це не вона, це був годинник. А то ще іконка, що тільки рамочка. Потемніла, обвуглилася, але вона ціла. І серед речей обгорілих у гардеробі, скажу чесно, лежав рушничок. Як я його склала із молитвою, так він зовсім його вогонь не взяв. Одна з цих ікон разом із рушником зберігається у домі, де зараз проживає подружжя. Зруйноване ж житло знаходиться у черзі на відбудову в рамках проєкту «Пліч-опліч». Він об'єднав 15 регіонів України. Допомагає відновленні Херсонщини і Дніпропетровська область. Звичайно, надія є, вона вмирає остання. Хотілося б, хотілося б. Чесно, хотілося б. Тут душа моя. Тут скільки років, тут скільки всього, це все життя наше, це все. Олександр Мірошничев, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».